вся країна в зоні такої травматичного впливу. Після 24 лютого я думала, що я більше не почую таке. ПТСР неможливо вилікувати наодинці. І це факт. Їдь до себе в Бахмут. Травма – це ж те, що люди, інші люди зробили з іншими людьми. Ми тебе не відправляли. Чи ти вбивав? А що ти відчував? Чи можна повернути людину з війни? Цей досвід, він завжди буде з ним. Чим закінчиться війна? Можливість якоїсь замороженої, незакінченої війни – це основний травматизуючий буде фактор. Ксенія Возніцина, лікарка-невролог, ініціювала створення Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів на початку російсько-української війни в 2014 році. Директорка госпіталю ветеранів війни «Лісова поляна». Підготувала довідник «Невидимі поранення». Член робочих груп Міністерства охорони здоров'я та Мінветеранів. Розробила мультимодальну модель відновлення психічного здоров'я людей, що постраждали від війни. Пані Ксенію, вітаю. Доброго дня. Сьогодні говоритимемо на дуже чутливу і таку масштабну тему. Це те, з чим в 2014 році вперше зіткнулася незалежна Україна. Це травма війною. Чи є різниця, от якщо ви порівняєте от за ці 8 років і саме з 24 лютого 2022 року? Різниця колосальна, бо масштабність, потужність, інтенсивність, динаміка бойових дій, вона, звісно, надає більшої травматизації, вона більш виснажувальна, додаються, окрім психічної травматизації, виснаження фізичне, тілесні, тобто проблеми. Додається травматизації не тільки люди, які перебувають в зоні бойових дій, а близьке оточення, рідні тих людей, які нас захищають. Ну, вся країна, ну що тут казати, вся країна в зоні такої травматичного впливу. І 18, 19, 20 роки – це вже був такий момент взагалі відсутності війни будь-де, за виключенням тільки тих 400 тисяч ветеранів, да, які були дотичні або їх родин. І суспільство про це зовсім забуло, і гідної пошани не було до тих людей, які це пережили. І, звісно, 22-й рік він таким став, як, знаєте, сніжником. Да, знову ж таки. Але ну, для фахівців, для тих, хто допомагав і був дотичний з 14-го року, ну, багато хто готувався і перечував. Але багато досвіду, який дозволив швидко включитись в цей процес допомоги, швидше запустити всілякі процеси, да, і по організації цієї допомоги, і по розширенню допомоги. Тобто для людей, хто був в темі всі ці 9 років, всі ці 9 років послугували таким, знаєте, подушкою безпеки. Тобто вони були підготовлені, так, так, загартовані? Так, та кількість людей, яка травмуються на сьогодні, вона не передбачувана. Наша нація нині ментально травмована? Є багато передумов, гарних передумов, які не дозволять нашій нації от бути такою от психічно травмованою в сфері психічного здоров'я. Ми дуже на це сподіваємося, тому що все ж таки, знову ж повторюсь, ці 9 років дали певний досвід, який ми можемо зараз просто поширювати, знаєте, його трошечки нанизувати ще більше. І ми воюємо на своїй землі за таке переважне світло, ну, якби за тотальну правду. Ну, тобто, і це людей може ту травму трошечки відсувати, знаєте, і від суспільства, і навіть ті, хто був в бойових діях. І підтримка світу, от вона дуже на сьогодні важлива. Вони відчувають, люди, що вони все ж таки не самі. І, звісно, важко в державі, і всі ці процеси, які складні. Але світова підтримка, вона якби як плече таке, знаєте, з боку. Дуже багато ми свою травму переробляємо, ми намагаємося травма чим характерна? Люди можуть закриватися, не соціалізуватися, закриватися в ракушку свою, і там травматичний досвід такий роздувається, поширюється. Знаєте, ми всі, багато з нас намагаємося працювати, волонтерити, донатити, тобто ми в русі, ми не даємо цій травмі нас заглотити, знаєте, поглотити.
Ми це обмінюємося між собою, це проговорюємо. Ми про це жартуємо дуже багато. Всі знають наші унікальні меми. І всі ці штуки – це така певна передумова, знаєте, щоб не говорити. Мені би дуже не хотілося говорити про те, що і нація травмована, і що половина людей, а то й більше зараз кажуть, повернуться з ПТСР. Знаєте, це такі гасла. Вони не дуже здорові. Ну, і для нас вони не здорові. Чому обов'язково треба бути дуже коректним і дуже обережним з використанням до певної людини терміну саме ПТСР? Дійсно, треба бути обережним, і що це за такий діагноз? Абсолютно. Як і до любого іншого діагнозу, приведу інший приклад, який був характерний для Другої світової війни, і для та, що була на теренах пострадянського. Згадайте стигматизований термін «контужений». Так він же контужений. Це значить, який агресивний, який дома п'є, наприклад, який не може влаштуватися на роботу, який є складний в соціалізації, і це і неважливо, чи дійсно це була такий стан у людини, але от тоді не так ПТСР був розповсюджений в 45-му році. І, звісно, ПТСР – це серйозне страждання, серйозний діагноз, який виставляється. Він просто став, знаєте, теж таким стигматизуючим, якби ПТСР равно любе психічне захворювання, яке може бути розлад, який може бути у людини після травми. Від легкого до важкого у всіх якийсь ПТСР. Якогось ПТСР знову ж таки не може бути, бо навіть травматична подія, ну, наприклад, там розлучення чи втрата близької людини смертям, наприклад, да, чи втрата роботи там, чи будинку, все одно це не є тим тою ознакою, яка може діагностувати потім ПТСР. Оця травматична подія, це перший критерій. Їх декілька критеріїв от діагностики ПТСР. І перший основний – це наявність травматичної події катастрофічного масштабу, тобто такої, яка загрожувала життю або твоєму, або твоїх близьких. Ну, тобто подія травматична, вона як з великої букви Т, вона має бути дуже потужною. Війна – це потужно? Так, абсолютно. Але, знову ж таки, це недостатність такої просвітницької, знаєте, роботи. Звісно, ну, звідки пересічний громадянин, да, може знати ознаки ПТСР, і що це діагноз, який трапляється не так часто по статистиці, ну, відносно не часто. Бояться, що так. Завершення війни, це означає, що всі тут повернуться з ПТСР. Ні, ще раз ні. Це світова практика війни. Я розумію, що, да, і ми завжди кажемо, що наша війна особлива і важка дуже, але все одно бойові дії були характерні для 21-го сторіччя, і є досвід інших країн, і є певна статистика, що це не більше там 30%, з яких все одно частина зможе пройти і вилікуватись швиденько. Це назва хайпова, вона постійно у всіх на устах, і вона якби дорівнює людині, яка повернулася з війни. Ні. А людині, яка повернулася з війни, що відчуває ця людина, коли чує, що на нього вішають ПТСР? Ну, звісно, це штамп, це стигма, звісно, це може бути дуже образливим, і звідти може і поведінка відповідна бути на відповідь вже. Одним із ознак, чи розів'ється там ПТСР, чи не розів'ється, є те, як тебе зустрінуть. Це один із невеликих таких. А як треба зустрічати? Ну, просто, да, я завжди, знаєте, питають, от як треба там людини, яка повертається, конкретні дайте якісь, да, там поради. Я завжди те кажу, як на прикладі з дітьми. Знаєте, дітей з дітьми можна сваритися, їх там десь їх посварити, наказати, але дитина має відчувати вашу тотальну любов, що ви її просто любите. От і всі ваші навіть такі більш жорсткі міри будуть сприйматися по-іншому. Тут так само, тут нема конкретного якогось моменту, це просто тотальна повага і вдячність, яка, вона ж транслюється просто від вас тоді і тілом, і словами, і поведінкою. Якщо цього нема всередині у людини, ви її ніколи не навчите, що треба от робити то-то-то, один, два, три. Важко досягти цього, я розумію, що не все суспільство володіє такою і повагою. І багато хто переживає, щоб не нашкодити, і бояться, оця бар'єрність виникає. Да. Поділитися от тим, що відбувається на фронті,
їм легше військовим з тими, хто розуміють, про що вони говорять. Ваш центр, він досі є єдиним таким системним, спеціалізованим закладом? Спеціалізованим системним, так. Ми якби розширили ту допомогу психічному здоров'ї за межі суто психіатричної лікарні, зовсім, щоб це не було таким, хоча ми і займаємося цим психічним здоров'ям, але перелік методів і взагалі принципи роботи, він значно розширений. І ми, до речі, дуже часто боремося з такою штукою, що допомогти може тільки там свій, і допомогти врядчі. Він може бути корисним слухачами і якоюсь порадою, звісно, але не обов'язково бути, ми так говоримо нашим пацієнтам, не обов'язково лікарю-хірургу пережити там напад апендициту і зробити, щоб йому робити саму апендектомію. І тут дійсно залежить від якості фахівця. Наприклад, такий смішний випадок. Був у нас пацієнт, який не довіряв. До речі, вони дуже за 9 років багато виросло довіри до психологічної служби, до цієї підтримки. І я вважаю, що ця вся робота наша і наших колег, багатьох громадських організацій, вона спрацювала, правда. Багато-багато ребят знають і дівчат, що це працює, що це не якийсь дивний фахівець, а це дійсно фахівець. Так от у нас був дуже такий унікаючий пацієнт, і якось не справлялися з ними, і він пішов до нашої Тетяни. Тетяна найдосвідченіший такий, і типу всі чекали, що він зараз вийде від неї через 5 хвилин. Ну і вони там провели годину, і всі наші питали, як ти це робиш. Ну від неї ще ніхто не виходив, знаєте, от в гарному розумінні, тому що довіру, оцю довіру можна вибудувати, навіть не будучи рівний рівному. Якщо ти дійсно розумієшся на травмі, на її природі, ну і маєш досвід, звісно, без досвіду нікуди, прекрасно можна налагодити контакт, і від першого контакту взагалі все залежить. Якщо вже збудувався перший контакт, далі вже піде, буде зустріч і друга, і третя, там, і п'ята, якщо потрібно. От, але оця тема, що мають бути тільки військові, типу психологи, вона зовсім в реаліях не працює. Тут важлива спеціалізація психолога, тому що, наприклад, військовий, там, дружина, вона знайде психолога цивільного, вони підуть разом, але він не отримає, може не отримати. Абсолютно. І наскільки в нас зараз більше стало таких психологів, психотерапевтів, які працюють саме з травмою війни? Звісно, психолог може бути якісним, але в своїй, в сімейній терапії, наприклад, чи вирішенню там кризових ситуацій, да, і він може бути дійсно навчений з освітою, але от цього травматерапевтичної освіти і досвіду саме з цим не мати, і тому не справитися з таким пацієнтом. Наприклад, ми працюємо теж з людьми, які пережили полон і тортури, це є однією спеціалізацією нашого центру. І теж є специфіка психологічної роботи от в цьому напрямі. Навіть досвідчений психолог може теж трохи не справитися з цією темою, бо є нюанси. Треба трошечки ще довчити от цього аспекту, знаєте, бо травма така багатогранна. Знаєте, війна ж, вона якось все пришвидшує, всі процеси, чорт би її побрав, і нібито це добре, як швидко щось рухається, але такою ціною це важко. І зараз не навчитися може тільки лінивий. От вірите, кількість якісного навчання, яке дозволить психологу дотягнутися, да, до якихось, до процесів травматичного опрацювання, велика кількість дійсно. І міжнародних, і наші фахівці проводять. Тобто треба тільки час на це і бажання. А методики яких країн, де надають допомогу вже десятиліттями військовим, реабілітують їх? От яку країну ви вибрали за взірець? І чи можна казати взагалі, що досвід цих країн нам підходить, він ефективний? Повністю взяти досвід, як працювати з людиною, не вдасться вже точно, бо є контекст української війни, української травматизації. Але певні принципи, певні окремі методики, які ми можемо навчитися. В нашому закладі це в основному це Сполучені Штати і Ізраїль.
Наприклад, принцип допомоги людині в травмі заснований на так званій моделі Basic PH, ізраїльській. Модель – це 5 літер великих Basic, які кожна літера означає канал входу інформації. Кожна ж людина може інформацію сприймати. Хтось емоційно більше сприймає, хтось через когнітивну сферу, да, у когось канал є духовний більш такий, який би зайшов би гарно. І от в нашому закладі якраз і представлено всі 5 напрямів. Це і творча штука емоційна, і фізична, якщо людині це гарно проходить через фізичну, через тіло, да, і фізичні вправи через когніції, через більш таке усвідомлене, через емоційну сферу. І заклад, який працює в сфері психічного здоров'я, він має такий арсенал в себе, тому що всі люди різні. І що дуже буде підходити одній людині, зовсім не підійде іншої. Якраз от якісь конкретні протоколи не дуже працюють в сфері mental health, бо дуже індивідуально це. А від Сполучених Штатів я особисто, як невролог, дуже багато беру стосовно нашої так званої контузії. Це легка черепно-мозкова травма, струс головного мозку від дії вибухової хвилі. Це, власне, ну, передова країна, яка це стала досліджувати теж не так давно, тільки в 2003-2005, коли в Америці почалися ця серія війн, Ірак, Афганістан, Сірія. Побачили, що теж дуже багато людей з такою проблемою, і звідти почалось вивчання. Ми і протоколи деякі поперекладали, і методи, от саме ці, які ми сьогодні використовуємо в Поляні, це от більше через Сполучені Штати Америки. І з їх фахівцями ми часто спілкуємось по цій темі. А в чому особливість? Особливість в тому, що у нас цю контузію прийнято було лікувати завжди якимись ефемерними крапельницями. Всі хочуть прокрапати, покапатись і що все налагодиться. Протоколи лікування такої травми не містять жодної крапельного медикамента. А вони якраз от налаштовані на те, щоб використати ці додаткові, так звані комплементарні методи. Це і робота з тілом, це фізична реабілітація обов'язково. Це і робота з порушеною когнітивною сферою, це когнітивний тренінг, менеджмент когнітивних функцій. Це все у вигляді тренінгів, програм проходить. Це не медикаментозна штука лікування. Це і використання додаткових методів, таких як йога, як акупунктура, як психотерапія обов'язково при вирішенні проблем з наслідками дії вибухової хвилі, бо вона так само супроводжується елементами депресії, тривожності, розладів сну, і тут психотерапевт дуже допоможе. Звісно, ліки якісь ми можемо використовувати, але вони не є основними, а тим паче ці внутрішньовенні вливання безкінечні, які не приносять користі, а тільки шкодять венозній системі нашій всій. Тобто... Контузію можна вважати невидимим пораненням? Так, так, це саме таке, і він же, знаєте, ще його називають автограф війни, signature of war, це такий розповсюджений термін усталений світовий. Він супроводжував всі війни світу, починаючи з Першої світової, коли це вперше помітили, це був, він називався артилерійський шок. Тоді взагалі це цікаво вважали, що це... Не знали ще, що це прямий вплив хвилі на мозок, тобто фізичне, да, скажімо так, ураження. Вважали, що це люди з нестійкою психікою, слабкі духом, і навіть, що це дезертири, і їх деяких навіть приговорювали до смертної кари, тому що вони були в такому стані там, дезорієнтації, розгубленості, покидали поле бою, бігли. І це вважалось суто емоційною невитримкою, а не фізичним якимось явищем. Тобто вже... контузія руйнує особистість? Не то, що особистість, контузія руйнує дрібні нейронні зв'язки. Це така мікроскопічна, знаєте, патологія. В житті як це потім виявляється? І вона проявляється такими величезними трьома групами симптомів завжди. Я це розповідаю, це дуже класно завжди виглядає. У кожного пацієнта є ці три групи. Перше – це те, що стосується тіла. Ну, всі ці головні болі, головокружіння, зниження слуху, зору, там, тиск то 150, то 90, от, нестабільний, метеозалежність, багато-багато всього. Друга група – це якраз емоційна,
чому таких пацієнтів, ну, людей після Другої світової називали контуженими? Тому що характерна така нестриманість, агресивність, впильчивість, така гнівливість. Дуже важко людям влаштуватися на роботу, знайти контакт, постійні ці свари, ссори. І схильність до депресії, до суїцидів теж дуже характерна. І третя велика група – це оці когнітивні симптоми. Кажемо, наша контужена пам'ять, ми там з хлопцями сміємось. Коли пам'ять страждає, концентрація, увага, от вся ця штука, яка дозволяє, не дозволяє робити то, що ти звик раніше дуже просто робити. Можна вже говорити про те, що в Україні буде створено свою методику по реабілітації військових? Саме через особливість цієї війни. Принципи допомоги, вони такі, як в світі. Просто ніхто не враховує, наприклад, коли в Америці працює з ветераном, наприклад, да, чи з військовослужбовцем. Всім відомо, що його родина в безпеці, наприклад, да, і з нею все добре. Ми працюємо з нашим військовослужбовцем, а в нього і родина десь під обстрілами, і яку він не зміг, якщо не вивіз, да, то це відчуття провини вцілілого дуже буде, ну, таке, знаєте, поширене, що дуже багато бачать смертей поруч, а ти вижив. І це дуже розповсюджене і зараз такий... Серед такі військових? Явище. Так, так. І в чому от Ізраїль нам не може бути прикладом повністю, тому що в них оце дбання про своє психічне здоров'я, про свою цю так звану резильєнтність, модне слово, свою стійкість, да? Воно викладено вже роками, з 70 років. З дитинства люди знають основи першої психологічної допомоги, основи саморегуляції, основи регулювання свого стресу, там, да? От таких елементарних штук, які часто, якщо їх виконати, вони вже не дадуть розвитку якихось більш серйозних порушень. В них якраз от цьому, от цій резильєнтності, і варто весь все українське суспільство вивчатись. Що нам для цього потрібно? Є багато платформ, на яких представлені там справи для дихання. Вони дуже працьовиті. Я вам скажу, я по собі знаю. Здається, що ви всі так, да, знаєте, з скепсисом ставляться, що то дихання, а ми завжди там, у нас навіть на нашій книжиці, такій на самій книжиця в закладі, де ми розписуємо індивідуальний план, на останній сторіночці 4 вправи по диханню. І хлопці, дихаємо, на крапельниці в черзі стоїмо, дихаємо. Ці елементарні речі, вони є на різних платформах, є різні такі там боти, які в цьому допомагають. Просто це не треба від цього відгортатись, як від чогось зовсім неважливого, але знову ж таки, хто навчить цих людей, що про це треба дбати. Зі стоматологом простіше болить зуби, ти йдеш до стоматолога, да? А тут і не завжди треба йти до фахівця, не завжди потрібні оця тисячна армія психологів там і психотерапевтів. Оця от первинна психосоціальна підтримка на рівні громади, це ж знову ж таки і розуміння громади, хто у вас живе, да, тут, і робота соціальної служби, розуміння, чи є у того чи іншого ветерана роботи, чи треба подумати, куди його подумати для або працевлаштування, або перенавчання, наприклад, опанування нової професії. Всі ці оці соціальні речі, базові потреби, якщо вони правильно зорганізовані, вони не дадуть розвитися таким великим проблемам. От скільки може тривати відлуння війни? Коли результати можуть вийти на поверхню? Вони не можуть вийти через 10 років. Це теж міф, який ми намагаємося розвінчувати. Або то просто було не помічено, але воно було. Це точно. Але так не буває, що не було, не було, а там через 10 років. Це не вірне. Звісно, воно починається там одразу. Якщо це проблема є, вона буде починатися одразу і просто проявлятися в різних там ступенях. Да, у когось більше, у когось менше. Певний час деяких наших пацієнтів ми вели там і 3-4 роки, і деяких вдалося от тільки на третій, на четвертий рік стабілізувати і навіть добитися оцього нашого улюбленого посттравматичного зростання, коли людина, переживши травму, змогла її правильно опрацювати і отримати правильну допомогу, і після цього показати найбільший результат, ну, своєї особистості, ніж був до травми. Вчасно. Чому, наприклад? Ну, вони можуть почати щось дуже гарно малювати, відкрити якийсь бізнес, тому що вони почули в собі силу таку, знаєте.
їх вже нічого не лякає в цьому житті, той ризик. І ну, розвивати себе як особистість, показувати таку, бути якимось і менторами. І дуже багато такого, що людина не робила до травми. І це феномен відомий теж такий психологічний, це посттравматичне зростання. І це щастя, коли ми такого можемо добитися. Але теж це не простий шлях, це такі і 2, і 3, і 4 роки може тривати. Можливо досягти без допомоги фахівців? Ні, неможливо. ПТСР неможливо вилікувати наодинці. І це факт. І взагалі для лікування травми потрібні люди. Травма – це ж те, що люди, інші люди зробили з іншими людьми. Це не катастрофа природня, да? Це не ДТП, наприклад. Ну, там теж люди, але більш там механізми, знаєте. Травма – це те, що і для лікування травми потрібні люди. Ви знову кажете про суспільство. До 24 лютого військові по поверненні, їм дуже важко було повертатися в мирні міста не тому, що от в них травма, а тому, що як їх зустрічали. Вони чули, ми тебе не відправляли. Я думала, ніколи такого не почую. Я коли це почула в 16-му чи 17-му році, мені здавалося, що це фантастика. Історія Афганістану поверталась. Так. Катастрофа. І це оце саме головне. Це база, на якій розіб'ється вся робота психотерапевта. Після 24 лютого я думала, що я більше не почую таке. І от ситуація буквально перед нашою зустрічю, це в Буковелі. Так? Ми не знаємо всіх обставин, звичайно. Так. Але є от фраза «їдь до себе в Бахмут». Бойовому медику. Вона в будь-якій ситуації неможливо просто. Як би там не складались дійсно ті обставини, вона просто не мусить права, не має права на життя. Ну, і... Які ще табуїновані є фрази, питання до військових, які просто треба запам'ятати, що не можна говорити, не можна про це запитувати? Ну, якщо це взагалі особисто там, ну, не ваша близька людина, ну... Чи там було тобі страшно, а чи ти вбивав, і чи ти, ну, а скільки ти, тобто це дуже часто потрібно, нібито це здається таким дивакуватим питанням, але часто питають, чи ти вбивав, а що ти відчував, коли ти вбивав, і ну, такі речі неможливі. І неможливо питати людей, які ще, наприклад, є діючими військовослужбовцями або ветеранів, ну, такі речі, в яких вони не є компетентними. Коли це все закінчиться? А як ти гадаєш, скільки це все ще буде тривати? Ну, тобто людина не може вам на це відповісти. Це може її так само якби тригерити, обурювати і ну, вводити в певну тривогу. Чи може травмована людина підтримати, стати опорою для травмованої людини? Що робити з тим, що лишаються люди, які кажуть, і навіть після 24 лютого, скільки б ракет не летіло по Україні, по всій, лишаються люди, які кажуть, що я тебе туди не посилав, і ви воюєте за політиків. Що може решта суспільства, ну це ж не всі, я сподіваюся, що це одиничні такі випадки, але що решта суспільства може зробити, щоб захистити наших військовослужбовців? Від цього. Правда, не знаю, що з такими людьми. Чим ми можемо робити? Компенсувати? Ну, тою підтримкою, тотальною повагою. Навіть, ну, часто людям я стикаюсь з тим, питають, вони нібито хочуть якось підтримати, не знають як, якось ніяковіють. Знаєте, це є таке дуже часто. І я раджу завжди трошки посміхнутися. От ви в дверях, ви заходите, наприклад, а людина в формі виходить, ну, або навпаки. Ну, і всі, я бачу, так якось очі опускають і все. Ну, можна там банально просто посміхнутися. І це завжди спрацьовує. Ну, я цим користуюсь давно, це так якось інтуїтивно. Колись... Ну, в тій же черзі можна пропустити перед собою, знаєте, таку подяку. Та. Це дякую за службу і ну, такий усталений вислів, в якому всьому світі використовується. І не треба бути, звісно, настирливим в цьому, але і не бійтеся проявити свою таку... Ну, це, знаєте, це легко людям емпатичним, які, само собою, більшість людей не володіє цим. Я розумію, їм може бути трошки важко.
важко це. Але людина має відчувати вашу от вдячність таку і повагу, от і все. Ну. Сталий вираз є, що з війни навіть живі повністю не повертаються. Чи можна повернути людину з війни? Звісно, можна повністю повернути людину до такого якісного цивільного життя, але цей досвід, він завжди буде з ним. Одна справа, як його будуть використовувати, чи на користь собі, як такий багаж унікального досвіду, чи собі в некористь. Досвід завжди буде зберігатись, завжди будуть згадуватись всі моменти, і часто він, це основа ж посттравматичного зростання, використати свій досвід так, щоб він тобі допоміг жити. Але відновитися і повернутися з війни, звісно, можна. Жити в цивільному житті, чи все ж таки конвертація цього бойового досвіду? От, чи, наскільки я розумію, після Афганістану дуже багато людей, вони закрилися, взагалі не було реабілітації, відверто так, скажемо, так. Ними ніхто не займався, ще й казали, ми тебе не відправляли. Але в них, вони отримали бойовий досвід, професійний, але не було майданчику для конвертації цього досвіду. Так. От в нашому суспільстві після перемоги, яким чином можна дати цим людям реалізацію? Це дійсно можливо, і в нас от зараз є такий кейс, коли людину вже він не міг виконувати свої обов'язки по певним показам по здоров'ю, але він 7 років віддав війні. Дуже потужно. І зараз він інструктор, він дуже досвідчений сапер, і він викладає дуже успішно. І це круто, це його реалізація, це його зв'язок з тим, що важливо, а для кожної людини цей досвід, він дуже важливий. Який би він не був травматичний, а він все одно надважливий. І це той зв'язок, який допомагає зараз, таких можливостей дійсно немало. Навіть зараз вже всі ці штуки використання дронів в сільському господарстві, там, де можна примінити вже свою ту професію, бо дійсно багато вже людей немало професій до війни, якщо це молода людина зовсім, да, і вона набула там професії. От на цьому теж треба дуже великий акцент робити, щоб не одразу людині казати, ти будеш знову там чи трактористом, яким ти не був. Попробувати дійсно його, цей унікальний досвід якимось чином реалізувати. Але це все робота громад, знову ж таки, суспільства, допомогти цій людині. Не завжди людина має ту силу це визнати. Зараз такий невеликий проєкт почався по навчанню кейс-менеджерів, які будуть, соціальних кейс-менеджерів, які будуть жити і працювати в громадах. І саме їх робота направлена на те, щоб знати всіх своїх підопічних, наприклад, в своїй громаді, да, і знати, куди його правильно скерувати, допомогти в скеруванні, да, от людині. Чи тобі потрібно... по поверненню з війни його будуть супроводжувати? Так, так. І це такий пілотний зараз проєкт, де він в Рівненській області почався ще в 18-му році. Молодці, вони це започаткували. І зараз з Острозькою академією це йде такий курс навчальний. Вони, да, мають, по ідеї, мають супроводжувати людину, допомагати їй саме от в пошуках можливих варіантів і перенаправлення. Тобто далі людина все робить сама, але їй треба в цьому трошечки допомогти. Що є нормальною реакцією на нормальні обставини? Да, все, і тривога є нормальною реакцією, і розлади сну є, розлади сну вже так не можеш назвати, і те, що ти зриваєшся, і невитриманість, і імпульсивність при такій тривалій психотравмуючій ситуації, яка вже більше року, а у когось вона ще й раніше почалась, то всі ці речі, звісно, коли вони якби затягуються і зациклюються, то вже це треба думати, якщо це вже триває більше місяця і погіршується, і симптоми, ви бачите, не проходять, а ще й
домінують, то ну треба подумати вже, чи все окей. У вас є власна така аптечка швидкої допомоги, от коли і до того, до 24 лютого ви відкрили її. Що вам допомагає, щоб ви могли порадити от з власної аптечки, що робити, коли треба швидко допомогти собі? Дихання – це точно. Про відчути своє дихання, прямо як повітря проходить через ваші легені, трахею, оце. Закріпитися п'ятами, промацати землю, на якій ви стоїте. Ну, це з практики заземлення самі такі характерні. Знаєте, вони дійсно допомагають. І дихання животом. І я це дуже помітила. І ви навіть помітили, що дихальні практики. Вони здаються такими недієвими, але це крута річ. Отримувати якусь якість життя, намагатися висипатись. От сон. Це перше, що я раджу всім для власного такого стійкості власної. Від сну дуже-дуже багато залежить. Якщо ви спите по 3-4 години, автоматично буде непорядок зі станом. Автоматично. І сну треба добуватися любими засобами. Їх дуже багато, в тому числі і робота з психотерапевтом, з психологом. І тут не потрібен якийсь дуже досвідчений травматерапевт. Це достатньо, як обивательська проблема, да, для психологічної допомоги. От вирівняти сон буде вже вам відчутною такою підтримкою. Я намагаюся завжди спати добре. Наскільки важливо для військовослужбовців, наших оборонців, чим закінчиться війна? Наскільки для них важлива саме дуже перемога, важливо, щоб пережити всі ці травми? Можливість якоїсь замороженої, незакінченої війни – це основний травматизуючий буде фактор, якщо, Господи, так станеться. Самий потужний, один із найпотужніших, який не дозволить закрити цю тему, повернутися до життя, до родини, до терапії, якщо вона буде потрібна. Це дуже важлива штука, від якої буде залежати купа всього. Це ми постійно про це думаємо з фахівцями, з нашою командою, щоб тільки перемога нам потрібна. В Україні нині система такої допомоги відповідає за масштабами кількості людей, які прийдуть? Звісно, поки що ні, але вона теж рухається швидше, ніж в 20-му там, чи 19-му. Сподіваюся, що може щось ми наздоженемо. Ну, крім вашого центру, ще є подібні центри? Куди звертатися людям? Так, люди звертаються часто до приватних психологів, знову ж таки, до сімейного лікаря, якщо є така проблема, або, що гірше, до психіатричних лікарень. Хоча вони не є пацієнтами психіатричних лікарень, і це проблема. Ми наразі модель нашого центру документуємо в такій, якби, брошурку невеличку. І є така ідея у нас з Міністерством охорони здоров'я розповсюдити цю модель для тих регіонів, які би хотіли, наприклад, в себе таку штуку імплементувати. Це не обов'язково має бути великий центр, це може бути відділення в лікарні багатопрофільній. Да? Але таке відділення, яке не буде психіатричною допомогою в своєму розумінні, а буде включати такі принципи надання допомоги. Це і біопсихосоціальний підхід, інтегровані різні методики додаткові. Сподіваюсь, що це трошки нас дасться. Це, ну, не знаю, треба просто чого знайти. Не вистачає, щоб це реалізувати? Не вистачає, зараз треба знайти людей, керівників, які би це захотіли взяти і зробити. Бо все одно, без людини, яка це буде пушить. Я думала, ви скажете фінансів. Так. Ну і фінансів так, тому що програми, які є від Національної служби здоров'я, вони трошечки не дотягують до цієї психічної допомоги, саме такої, як модель нашого центру. Бо є гарний пакет по реабілітації комплексній, але вона більше заточена під фізичну все ж таки реабілітацію. Да? І вона, звісно, необхідна. Але багато запитів зараз від приватних осіб, які би хотіли створити якийсь гарний такий заклад, наприклад, але теж не знають, як його правильно наповнити. Да? Але, знову ж таки, їх так багато не треба.
як поляна. Знову ж таки, я все продовжую це якось твердіть про цей первинний рівень допомоги на рівні громад, на рівні сімейного лікаря, на тому рівні наближеного до місця проживання. Ця первинна підтримка на рівні родини, громади, соціальної служби, сімейного лікаря зможе якби окутати таким теплом, знаєте, людину, яка повернулась, і не дозволить того, щоб він потрапив в поляну. Тобто наших пацієнтів в поляні має станувати менше. Я вам дуже дякую за вашу роботу. Дякую вам. Я завжди кажу, що я маю найкращу роботу в світі.